На площі Народній перед головною адміністративною будівлею краю людно зібрались відзначити третю річницю створення патрульної поліції. В рамках святкування патрульні представили спецзасоби, якими користуються при виконанні службових обов'язків, поліцейський автопарк, а також різного роду інтерактивні ігри для малечі на знання правил дорожнього руху. Це засоби, які використовують у своїй діяльності патрульна поліція, зокрема спеціальні прилади. Ну і частинку із них можу вам сказати, це робочий планшет, який використовується в службі, також газоаналізатори, на стан алкогольного сп'яніння, безпосередньо засоби радіозв'язку, в даному варіанті це є портативна радіостанція, ну і одна із найголовніших, напевне, речей – це боді-камери, які мають фактично всі патрульні для фіксації тих чи інших дій, які відбуваються в процесі їхньої служби. 4 липня 2015 року запрацювали перші патрульні, які тоді почали свою роботу в Києві. Після цього практично кожного місяця присягу на вірність українському народу віддавали новобранці в різних містах країни. 29 листопада 2015-го патрульна поліція запрацювала в містах Ужгород та Мухачево. Як зазначив їх керівник, з цього часу відбулося чимало змін, зокрема закарпатські патрульні розширили географію патрулювання в кілька разів. Набір нас триває постійно. Постійний набір на сьогоднішній день також він триває. Близько 40 посад, оголошений конкурс на вступ до лав патрульної поліції. Це зв'язано не з тим, що як дехто із, скажімо так, псевдоактивістів або просто диванних критиків, яких називають поодиноко, що всі тікають, в патрульній поліції все нічого не міняється, все зводиться до того, що і раніше було, але це не так. Можу це заперечити, тому що набір зв'язаний з тим, що розширяється територія обслуговування нашого управління. Сьогодні майже 300 закарпатців поповнили лави патрульної поліції області. Набір триває й досі. Поліцейські кажуть, задоволені вибором професії, хоч робота нелегка, однак стояти на захисті прав людини та громадського порядку – більше покликання, ніж просте виконання своєї професійної діяльності. Вже відпрацювало 4 зміни, працювала і в Ужгороді, і в Мукачеві. Важко, але робота приносить насправді величезне задоволення. Задоволення від того, що ти можеш допомогти людям. Є десь непорозуміння, звичайно, все чудово розумію, не всі довіряють поліції, нічого проти не маю, але я тут, щоб людям показати, що нам варто довіряти. Як дорослі, так і малі, яких на святі зібралось сотні, не нудьгували. Діти мали нагоду покататись у поліцейських автомобілях. Для дорослих же це можливість більш детально ознайомитись із роботою поліцейського. Щоб діти знали, як правильно дороги переходити, і в школи часто треба, щоб ходили. Бо діти і тіряються на вулиці, і машини не стоять на пішоходах. Що треба таке проводити? Перші 3 роки – це небагато, немало, але для нашої країни це дійсно дуже важливо. Я хочу в першу чергу привітати їх з таким початком.